Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Померла мама Кузьми Скрябіна Ольга Михайлівна Кузьменко. Їй було 76 років. Про це повідомили у благодійному фонді імені Кузьми Скрябіна. Нагадаємо, мама відомого українського співака Кузьми Скрябіна, який трагічно загинув 2 лютого 2015 року внаслідок ДТП. Ольга Кузьменко назвала причетних до загибелі сина. Вона вважає, що сина вбили ті, на кого артист лив холодну воду, щоб привести до тями. Також жінка зізналася, що зірці декілька разів відкручували колеса в авто. Про це вона розповіла в інтерв'ю Lux FM. Кузьменко заявила, що за музикантом полювали, а його загибель – не нещасний випадок, тому що машина була гарна, але під час зіткнення в ній нічого не працювало, скоро буде названо вбивцю. Незалежні журналісти риють під всіх. Я от розповідала вже тут, ось 14-й рік, коли змінюють колеса, це листопад. І ось наприкінці 14-го року він приїхав до мене, дуже засмучений, і каже: «Ма, ти знаєш, хлопці мені міняли колеса, завжди одні ті ж міняли. Я їм завжди так добре плачу, а вони мені погано прикрутили колеса. У мене після Миколаєва відскочило колесо. І добре, що машина залетіла в купу снігу. Але це було за 100 метрів від бетонної зупинки», згадала мати зірки. З її слів, відлетіло колесо не після Києва, а після Миколаєва. Тобто машина приїхала так декілька сотень кілометрів. Окрім того, артист їхав не один, а з колегою. Вона вважає, що це зробили у Миколаєві. Ольга Кузьменко згадала ще один подібний випадок, який трапився дорогою у Львівській області. Тоді родина їхала разом, і жінка почула незрозуміле стукання у кузові. Коли машина зупинилася, зрозуміли, що проблеми були в колесі. Воно ненадійно трималося і просто відкотилося вбік. За її словами, співак неодноразово говорив, що він пішов би на війну, але як медик, оскільки закінчив медичний університет. Він казав, що я медик, закінчив медичний університет, тому так чи інакше принесу якусь користь. Він ще тоді поривався, у 2014 році, але там була дещо інша ситуація. Він казав, що хлопці у в'єтнамках, мені їх треба взути, машини їм купити, сказала Ольга. Водночас вона додала, що Андрій Кузьменко лише на публіці був веселун, але після 2014 року сильно змінився. Казав, що бачив жах, там хлопці без рук, без ніг, понівечені діти по 23 роки. Він просто не міг цього пережити. Андрій завжди казав, що це не АТО, а війна. Він це розповідав про хлопців, що там дуже було страшно, але їм забороняли стріляти у відповідь. Ви собі уявляєте таке? Зараз у хлопців немає такої психологічної травми, як тоді. Що означає «не стріляю у відповідь»? Це ж неможливо, згадує мати загиблого виконавця. Сам Кузьма називав АТО війною і зазначав, що війну не називають війною через те, що політики там не зможуть заробляти бабки. Я би побажав нам усім одного, щоб нарешті з'явився хоч один президент-патріот цієї країни. Тому що всі, хто були, і все їхнє оточення були тотальними злодіями, шахраями та бандитами. Вони розікрали все, привели країну до війни і нам її розхльобувати. Бо в них стоять заправлені літаки, вони в потрібний момент валізи завантажать і звалять. А ми тоді розхльобуватимемо. І тому, напевно, ще одне треба сказати, щоб не забувати про те, що ця війна вже давно прийшла. Те, що її немає тут, не означає, що її немає. Вона є тому, що люди гинуть із Кривого Рогу, із Львова, із Миколаєва, із Чернігова, звідусіль, а величезна кількість людей в Україні вдає, що нічого не змінилося, говорить у ролику Кузьма. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!